Показую вам детальніше практичну вітрівку для малюка від бренду Lupilu. Вона підходить для весни, а також теплої осені. Зверху йде практичний вітронепродувний матеріал. Маємо прорізні кишеньки по боках на замочок з світловідбиваючими елементами. Додатково низ курточки можна регулювати за допомогою гумки. Ось так маємо рукавчики з такими регулюючими липучками, а також з ось такими трикотажними манжетиками. Ззаду також світловідбиваючий елемент. Тут іде поєднання стильних кольорів. Розщібається на замок захистом від прищіпань. Всередині повністю флісова підкладочка, без ніякого додаткового утеплення. Тому курточка така більш легесенька. Капюшончик з світловідбиваючим елементом. І можна регулювати за допомогою липучки. Тому дуже практична річ для демісезонного періоду, класно підійде навіть для вуличного спорту. Придбати можна на нашому сайті iLoveMami.com.